Для мене щастя – жити в реальності. Музика – це мій цікавий відбиток. Це мій слідочок, який я залишаю по собі. Якесь таке намагання відчути і зрозуміти. Буквально від народження і до самої смерті. Оскільки це таке ремесло, яке тут засноване, вкорінене, і воно досі існує. Якщо є взаємна довіра, любов, гармонія, то це взаємопроникнення, воно творить повноту. Але лише так можна залишатися собою. Без фальші. Тоді це так красиво.